Анастасія із села Засілля Миколаївської області. Її будинок зруйнували російські військові. Сім'я виїхала до Миколаєва. Допомогу отримує в статусі внутрішньопереміщеної особи. Сьогодні прийшла за дитячими речами. У мене є дитинка 2 роки, і сьогодні я отримала гуманітарну допомогу від ООН, де теплі дитячі речі зимні, набор дуже прекрасний, мені сподобався. Тут є все для дитини на зиму, курточка, штани, сапожки, кофточки, спальний костюм. Мені сподобалось. Для отримання допомоги необхідно звернутися до районного відділення міського територіального центру, мати при собі паспорт, свідоцтво про народження дитини і ідентифікаційний код. За словами Надії Скопенко, в кожному районному відділенні соціального обслуговування працює також соціальний гардероб. Люди можуть як і залишити свої речі, так і отримати. Там теж добрі речі для всіх категорій громадян. В перший день по місту видано 489 дитячих наборів. Термін видачі – то поки не закінчаться пакунки одягу, говорить Надія Скопенко. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.